і знову журнал «Корупціонер» в Україні та його інтернет-версія працює в Ічні. Ми щойно записали судове засідання, і зараз буквально у нас дещо така вражаюча ситуація. Моїм співрозмовником є учасник антитерористичної операції, інвалід війни, підприємець пан Валерій Смілий. Дякую дуже, що відгукнулись на таке імпровізоване наше запрошення. І я би хотів почути вашу історію, що саме вас спонукало звернутися до телебачення, до телевізійників. Ну, до телевізійників мене спонукало звернутися бездіяльність нашої поліції. Так як ще наприкінці весни, а саме 31 травня, на моєму підприємстві, тобто Пилорамі, сталася пожежа. Пожежа була зафіксована пожежниками як підпал, про що свідчать документи. І по цей день, по сьогоднішній, не правоохоронні органи, поліція, не виявила ні факту, ні підозрюваних, ні взагалі нічого. А пройшло вже півроку. А коли це було? Це було 31 травня поточного року. Як і що саме відбувалося? По першій годині ночі до мене зателефонував мій батько і повідомив про те, що горить пилорама. Я проживаю в місті Ічня. Сама пилорама знаходиться в селі Буде Ічнянського району. Я виїхав звідси, викликав пожежників, пожежники приїхали вчасно, загасили пожежу і зробили всі акти, заключення. Після чого я написав заяву до поліції про факт підпалу та замах на життя на батька, так як батько в ту ніч ночував, охороняв її там, тобто в приміщенні самої пилорами. Там прибудована жила будівля одним приміщенням. От він уже почув пожежу, коли вже горіла і стрілявши. Тобто його життя піддавалося небезпеці. Які дії поліції? Що вони зробили? Коли, як швидко вони приїхали? Поліція приїхала, навіть не приїхала, я привозив особисто слідчого один раз, єдиний. Він допитав мого батька, допитав там ще декілька свідків і все. І на цьому їхня робота закінчилася. На сьогодні в якому вигляді справа? Чи відкрито там подання в ЄРДР, чи внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань? Які дії поліції, що вжито? Так, вона внесена в ЄРДР, але вжито нема нічого. Взагалі в плані розслідування і ведення розслідування нема не підозрюваних в їхньому так розумінні. Ніхто не поніс за це покарання. І взагалі, я дій від них не бачу нічого. А хто до кого саме ви зверталися? Можливо, ви повторно зверталися до поліції? До поліції звертався адвокат. У мене заключена угода з адвокатом, який звертався до поліції, звертався в прокуратуру, просили, натякали, що займайтеся. Ніхто так нічим і не займається. Як ви взагалі почали займатися бізнесом? Таке питання. Бізнесом я почав займатися після того, коли виписався з госпіталю. В 2014 році я отримав поранення, так вийшло, і потрапив до госпіталю. Потім, коли я вже виписався, по стану здоров'я йти кудись працювати таки, по спеціальності як вчитель фізичного виховання, я вже не міг. Після чого я отримав статус інваліда війни і отримав деяку грошову компенсацію.
ці гроші я вложив в розвиток бізнесу. Я винайняв приміщення, купив обладнання, купив автомобіль і почав займатися бізнесом. Скажіть, от ви були в АТО, ви учасник антитерористичної операції, ви були на війні, ви там захищали Україну, український народ. Очевидно, ви і ваші бойові побратими, певно, ви зараз спілкуєтесь, зізвонюєтесь, зустрічаєтесь. Очевидно, ви мріяли про іншу державу, саме як державний апарат, про іншу поліцію. Так же, от що ви зараз відчуваєте, що ви там своє життя, ризикували своїм життям на війні, втрачали здоров'я, і зараз ви бачите країну, яка змінилась чи не змінилась, державний цей апарат, це поліція. Чого ви очікували і що ви отримали? Що можете сказати? Країна в цілому, можливо, ну, я впевнений, що вона хоч і потихеньку, вона то змінюється на краще, десь. Але якщо брати конкретно індивідуальний мій випадок, то я бачу безвідповідальність з боку правоохоронних органів, які б, на мою думку, навпаки, мали б, ну, захищати своїх громадян, а не затримувати справи, не розкривати їх, ну, не то, що не розкривати, навіть не займатися цими справами так, як належить. Так. Користуючись нагодою, ви можете просто звернутися завдяки нашим, через наші інтернет-ресурси, YouTube-канал, ви можете звернутися до конкретних посадових осіб ічнянської поліції, назвати їх прізвище і закликати їх все-таки звернути увагу на вашу справу і належним чином зайнятися розслідуванням. Конкретно звертатися не хотілося, я думаю, що і всі це все прекрасно розуміють, хто займається цією справою, хто не хоче займатися цією справою. Я просто попрошу, ну, не, скажем, не для себе особисто, а для таких же ж, як і я, хто, ну, хтось чекає, хтось надіється на те, що щось розкриється. Так як безкарність, вона до чого призводить? До послідуючих дій, ну, боку злочинців, наприклад. Просто хотілося звернутися відповідальніше, відноситись до своєї роботи. А чи є у вас якісь підозри чи версії особисті? Може ви когось підозрюєте? Може, це б допомогло пролити світло в цій справі? Так, я, спілкуючись із слідчим, ми з ним розмовляли, я йому всі свої версії, всі свої підозри, всіх свідків з своєї сторони, які підтверджують мої підозри, підтверджують мої слова, це я все надав як в усній, так і в письмовій формі. То все, що належить, все, що від мене залежало, все я виконав. Дякую вам дуже. От вже кілька разів ми побували в Ічні, подивилися, як працюють державні органи, зокрема судочинство, місцевий районний суд. І від громадян, від мешканців Ічні ми почули дуже багато нарікань на роботу саме місцевої ічнянської поліції. І хотілося б звернутися до керівництва ічнянської поліції, все-таки провести ті розслідування, які порушувались в наших публікаціях, ну, належним чином, тому що не для того українці, громадяни України гинули і мерзли на майданах, зокрема на останньому, не для того наші хлопці і дівчата поранені і гинуть на війні, щоб наша славетна поліція не займалася, не робила, не розслідувала так, як належить. Дякую за увагу і підписуйтесь на наш YouTube-канал.